Рушаємо далі до наступної теми. Поговоримо про проблему, яка турбує нас вже не перший рік. Куяльницький лиман під Одесою перебуває в критичному стані. Водойма продовжує міліти. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора обласного департаменту екології та природних ресурсів Олексій Кухар. За його словами, виникає загроза як зникнення лиману в цілому, так і втрати його лікувальних запасів. Крім того, кілька десятиліть тому глибина Куяльника була майже триметровою, але зараз зменшилася в деяких місцях до 20-30 сантиметрів. Так, у 2014 році було побудовано гідротехнічну споруду, яка з'єднувала лиман з Одеською затокою. Завдяки цьому в холодну пору року Куяльник отримує морську воду, однак при цьому він має потребу і в прісній воді. До того ж, фінансування досі немає, заявили в облдержадміністрації. Головна проблема лиману – це надлишок морської води, разом з якою в лиман потрапляють величезні обсяги солі та інші мінеральні речовини, які дуже негативно впливають на стан водойм. Клімат в регіоні змінюється, посушливі роки частішають, температура зростає. За даними вчених, така тенденція буде дедалі продовжуватись. Одним з найбільш імовірних варіантів порятунку Куяльника вважають зараз перекидання води з Хаджибейського лиману після додаткового очищення і приведення, звісно ж, цієї хаджибейської води до норми. Загалом на моніторинг стану Куяльника потрібні на цей момент 2 мільйони 200 тисяч гривень. І на сесії Одеської облради депутати погодилися виділити з місцевої казни 1 мільйон 200 тисяч. Крім того, облдержадміністрація планує звертатися за допомогою до Кабінету міністрів і Міністерства природи України. Нагадаємо, що раніше обласна влада готова була виділити 42 мільйони гривень з резервного фонду регіонального бюджету на запобігання прориву аварійної дамби Хаджибейського лиману. Про це повідомив голова облдержадміністрації Сергій Гриневецький. Міська влада також заявила, щоб не допустити прориву дамби, необхідно ввести в експлуатацію побудований в 2012 році глибоководний випуск стічних вод, на який потрібно близько 48 мільйонів гривень. У відповідь губернатор підтримав мера і сказав, що готовий сприяти реконструкції. Також ректор Одеської державної академії будівництва та архітектури Анатолій Ковров каже, що загроза прориву гідротехнічної споруди реальна. Давайте послухаємо його пряму мову. Кожен раз ми його намагаємося улучшати, але це робимо не комплексно, а частично. І найголовніша задача – підійти до цього питання достатньо комплексно. І ті кусочки, які міст зробив, дійсно спасають від екологічної катастрофи, але не вирішують проблему комплексно. Ось це найголовніший питання. Тут йде про те, що паралельно це проєктування нової дороги з укріпленням тієї сторони, яка буде дійсно… Сьогодні методів є і пропозицій є достатньо багато, але це все фінансування, все фінансові питання і вольові політичні питання. Вони повинні бути вирішені, і тоді питання буде вирішуватися. Я нагадаю, що через шторм у лютому в лимані знову підвищився рівень води, тому довелося відкачувати воду з іншого боку дамби. Крім того, було пошкоджено саму гідротехнічну споруду. За словами інженерного гідролога Олега Чижика, дамба з початку 2000-х років працює в аварійному режимі. Чижик вважає, що запуск насосних станцій, перекачування води з лиману в море не дасть жодного ефекту. Він пропонує побудувати систему аварійного скидання. Перше, що необхідно зробити, це залатати діри і запобігти подальшому руйнуванню. Друге – знайти гроші і побудувати аварійне скидання. Третє – побудувати нову дамбу, тому що будь-яке зміцнення саме цієї дамби не може гарантувати її цілісності. Ну і, звісно, одесити не пройшли повз цієї новини, тож давайте подивимося реакцію соціальних мереж. Дописувачка на ім'я Ірина питає, може річку Куяльнику повернути? Надважке питання. А Ольга вважає, одна видимість дія, аби гроші розікрасти, можна безкоштовно все зробити. Справді, ну то давайте починайте з себе, так, беріть лопату, копайте, і за скільки хвилин ви скажете, а що мені за це буде? Ну, друзі, тут сидіти на дивані і строчити коментарі, мені здається, це зайвий клопіт. І Олексій жартує з цього приводу, хто знову випив всю воду? Дмитро теж обурюється, як піарили законопроект у Верховній Раді щодо Куяльника? І що в результаті змінилося? Повний нуль. Олексій розмірковує, морська вода має солоність 18 проміле, вода Куяльника – 300. Хто мені пояснить, як морська вода може бути занадто солоною для Куяльника? О, це прекрасна нагода пояснити коментар. Цей
виходить так, що коли побудували цю гідротехнічну споруду, яка з'єднує цей канал, який з'єднує Чорне море з Куяльником, так, півроку поспіль, у холодну пору року, ми постачаємо солону воду в бік Куяльницького лиману. Всі ми знаємо фізику, пам'ятаємо її на елементарному рівні ще зі шкільних часів. Коли стає спекотна погода, що відбувається з водою? Вона випаровується, так? Вона випаровується, її не стає. Що залишається? Ну, сіль, звичайно, так. Сіль, морська сіль. Вона не випаровується, на відміну від води. Тож, сіль протягом кількох років, з початку 2014 року, відтоді, як почав працювати цей канал, який поєднує Чорне море з Куяльником, солі накопичились настільки, що глибина лиману з 3 метрів знизилася до 30 сантиметрів. А все нижче – це сіль, яка не випаровується і не копичується. Відтак, просто немає, втрачається сенс постачати до Куяльнику морську воду, адже немає тої ємності, тієї прірви, куди б вона могла потрапляти. Бо все зайнято сухою сіллю, яка ще раз не випаровується. Пояснив? Пояснив. Так, короткий лікбез екології, друзі, та фізики. Я ще раз раджу всім, хто полюбляє формат диванної аналітики. Почитайте теорію, погугліть історію Куяльницького лиману, взаємовідносин влади з цією життєдайною і горезвісною, на жаль, одеською водоймою. Інформації безліч, інформації в вільному доступі ще більше. Відтак, можете просто це зробити, натомість не вводити всіх оточуючих в оману, зокрема і глядачів Одеса Лайв, і просто замість нас роз'яснити все у Фейсбуці. Вам скажуть дякуємо. Так, будемо спостерігати за темою Куяльнику і надалі. Будемо повідомляти вам останні новини. Можливо, колись все ж таки звернуть увагу у владних кабінетах на цю проблему не лише на словах, а й на конкретних діях. І ми вам обов'язково розкажемо. Ну, а самі переходимо до наступної теми. До подробиць трагедії у Чорному морі, зокрема, суховантаж, який 11 березня затонув біля берегів Румунії, розламався навпіл. Причини цієї трагедії дві – шторм і недотримання капітаном і судноплавною компанією правил безпечної експлуатації. Загалом на борту перебували 13 людей, 12 чоловіків та одна жінка, всі вони українці. Взагалі градус напруги у моряків підвищується щороку, бо сферою заволоділа корупція та шахраї. Ну, принаймні, про це заявляють постійно моряки. Їм доводиться домагатися можливості піти в рейс на новому обладнаному судні. Проте, з чим доводиться зустрічатися одеським морякам, дізнавалися більше у своєму репортажі Анастасія Зикіна. Давайте його подивимось. Затонули суховантаж «Волгобалт-179» цього року відсвяткував 48-й день народження, хоча максимальний термін експлуатації всього 25 років. Через те, що таким судам ще дозволяють виходити в море, і трапляються трагедії. Тут є питання к властям, які випускають ці суда, які присваюють їм класи, і, опять же, к крюінговим компаніям, тому що крюінгові компанії знають, на які суда набирається персонал. Вони прекрасно розуміють, що це небезпечні рейси, і вони в більшості випадків приводять таким наслідкам. Юристи кажуть, це системна проблема, коли компанії не виплачували заробітну плату після рейсів на подібних суховантажах. Чому взагалі моряки погоджуються на такі умови? Питання, яке має декілька варіантів відповідей. Моряки без ізходності, там, в основному молоді. Йдуть уже на любой контракт, щоб хоча б хоч як-то зацепитися в морі, щоб отримати якусь роботу. Некоторі без відповідності, тому що треба кормити сім'ю. Дуже багато таких пароходів, тому що не кожен судовладелець може дозволити собі купити новий пароход і відповідати всім сучасним требуванням жорстким, які зараз видвигають міжнародні морські організації. Найчастіше моряки йдуть на такі сумнівні заробітки, бо складно піти у перші рейси та складно морякам передпенсійного віку. Саме вони реагують на рекламу крюїнгових компаній, де вказано, що всього за 2,5 тисяч доларів зможуть знайти роботу. Але далеко не завжди тексти правдиві. Наприклад, Алла Мазур намагалася відправити свого онука за допомогою компанії, яку знайшли в інтернеті.
Все было, как говорится, уже, мол, типа, едем, выезжаем, срочно надо деньги. Дали 2500 долларов, ждали выхода, никакого выхода не было. Тут начался карантин, границы закрыты. В общем, никого ничего не было, денег не вернули, в компанию мы не попали, на море мы не пошли. В конечном итоге мы узнали в августе месяце, что на компанию подали заявление в суд. Судова тяганина триває вже рік. За цей час клюн-компанія, яка готова була відправити онука, але вперше рей вже закрилася, а відкрилася нова з тими ж власниками, але за іншу адресу та назву. Зазвичай їх називають чорними клюнгами. Їх в нашій країні десятки. Живуть вони зазвичай декілька місяців. Як не потрапити на гачок, розповідає юрист. Нужно убедиться, что у компании есть соответствующая лицензия, которую можно проверить на сайте Министерства социальной политики. Также стоит исследовать профильные группы, морские форумы, где почитать отзывы о клюнге компании, потому что, как правило, моряки, если стали жертвами мошенников, делятся такой информацией. Також не забувайте перевіряти компанії, які радять друзі та знайомі. Наведіться на завищену заробітну платню та не забувайте ретельно перевіряти всю документацію від клюнгової компанії. We'll be right back.